Христе, світло істини, що освітлюєш і освячуєш кожну людину, яка приходить на світ. Нехай позначається на нас світло обличчя Твого, щоб у ньому ми побачили світло неприступне. Справ стопи наші до виконування заповідей Твоїх. Молитвами прочистуй Твоєї Матері і всіх святих Твоїх. Амінь. Євангеліє від Марка, 13 глава, з 14 по 23 вірш. А як побачите мерзоту, спустошення, що настане там, де їй не слід наставати, хто читає, хай розуміє, тоді ті, що в Юдеї, нехай утікають у гори. А хто на покрівлі, нехай на діл не сходять, ані не входять до своєї хати, щоб взяти щось із неї. А хто у полі, нехай не повертається назад взяти свою одежу. Горе вагітним і тим, що годуватимуть грудьми у той час. Моліться, щоб це не сталося зимою. Бо дні ті будуть таким лихом, якого не було від початку світу, що його сотворив Бог, аж понині, і ніколи більше не буде. Якби Господь не вкоротив тих днів, ніхто б не врятувався. Але заради вибраних, що їх вибрав, Він укоротив ті дні. І коли вам хтось тоді скаже, ось тут Христос, або ж гляньте, он де, то не вірте. Постануть, бо месії неправдиві, пророки ложні, і чинитимуть знаки і чуда, щоб оскільки можна одурити вибраних. Ви ж зважайте. Я сказав вам усе це заздалегідь. Сьогоднішній уривок продовжує цю розповідь, чи промову Христа, коли він говорив до своїх апостолів перед Єрусалимом, перед його страстями. І сьогодні Христос заходив в, так би мовити, в дуже складні часи. Він передбачає чи проповідує своїм апостолам про те, що станеться з Єрусалимом, що станеться з його мешканцями. І, як говорять дослідники, що справді оце попередження Христове, коли прийшлося до облоги Єрусалиму римськими військами в 70-х роках, тоді багато християн, почувши про ці військові поголоски про війну, вони втікли з Єрусалиму. І це дозволило їм врятуватися. Але і також це підштовхнуло до того, що це Євангеліє, воно почало поширюватися по всій тодішній величезній Римській імперії. І що цікаво, що коли Христос говорить, таке враження, що ці картини вже стоять перед його очима. Тобто ця мерзота, тобто знищення святого місця, тобто храму, завоювання. В Юдеї наповнена військами. І більше того, Христос попереджає, що коли ви бачите певні речі, бачите ці військові дії, у випадку даному завоювання Єрусалиму, юдейської землі, то ви, будучи в будь-якій точці, чи вдома, на покрівлі, чи в полі, не повертайтесь, одразу утікайте. Бо це дуже важливо, щоб ті, хто розуміють ці знаки, щоб вони врятували, власне, своє життя. І що цікаво, що він каже, моліться, щоб це не сталося в несприятливий час, щоб це не був період, коли є надто холодно, коли падають дощі, коли незручно. Тобто він попереджає, щоб його послідовники були завжди з відкритими вухами і очима, щоб вони могли розпізнати час, який наближається. Бо дні ті будуть таким лихом, якого не було від початку світу, що його створив Господь аж понині, і ніколи більше не буде. І справді, Господь за свого милосердя, каже нам Євангеліє, він немовби вкорочує ті дні, людям здаються набагато коротшими. Вони є такими, які немовби швидше проминають. І інший важливий аргумент, який Христос тут озвучує, це те, що він каже, коли почуєте про месій неправдивих і пророків, важливо є їм не повірити. Тобто він показує, що справді прийдуть часи, коли з'являться ті, хто захоче зайняти місце Боже, чи в храмі, чи в спільноті. І дуже важливо зрозуміти і відчитати, що той, хто себе ставить на це місце, він намагається зайняти позицію Христа. І таким чином, щоб вміти розпізнавати, щоб християнин – це була особа, яка має дуже критичне розуміння і вміє відчитувати і відрізнити справжнє від несправжнього, добре від недоброго. І що важливо, що я вас попереджаю, каже Христос, я вам про це нагадую, щоб ви були дуже второпні і знали, як ці речі розрізнити. Це Євангеліє, воно залишається актуальним у всі часи, хоча напевно найбільше воно стосувалося християн в Римській імперії, але і по сьогоднішній день будь-які спроби замінити Христа чи підмінити його науку, вони мають завжди нас викликати те саме розуміння, як перших християн. А насправді розуміння того, що світло Христове ніхто не зможе затулити і його закрити. Прийми, Господи, в цю хвилину і наші молитви, і спрямуй життя наше до Твоїх заповідей, душі наші освяти,
тіла очисти, думки наші направ, розум очистий, протверези, і визволь нас від усякої скорботи, лиха і слабування. Захисти нас святими ангелами Твоїми, щоб ми їх охороною збережені, напоумлені, осягнули єдність віри та зрозуміння неприступної Твоєї слави, бо Ти благословений на віки віків. Амінь.